Спілкуємось із Юрієм Танасійчуком, правозахисником. Доброго вечора. Добрий вечір. Пане Юрію, на вашу думку, наскільки спонтанним було це рішення Андрія Садового? І чи знав він, що так буде, і ще подаючи свою кандидатуру на початку? Ну, зважаючи, як діє загалом Андрій Іванович Садовий, я думаю, що навряд чи це було спонтанне рішення, швидше один з варіантів розвитку виборчої кампанії і загальних результатів, які він може здобути, думаю, такий ж варіант теж розглядався. І ну, зрозуміло, що це не просто зняття в користь іншого кандидата, а справді вже, як давали коментарі, це треба розглядати в розрізі парламентської кампанії рішення і там майбутньої політичної боротьби. От, власне, про майбутню політичну боротьбу. Тобто, зрозуміло, що є, мабуть, якісь попередні домовленості, так? І не просто так Андрій Садовий вирішив підтримати Анатолія Гриценка. Тим не менше, на вашу думку, якими ці політичні домовленості могли би бути? Це якісь конкретні голосування в Раді, це якісь конкретні стільці, які би хотів Андрій Садовий обійняти разом із своєю командою? Про що йдеться? Ну, мало пітись про якісь певні ідеологічні моменти, оскільки обидва кандидати своїми коментарями дуже акцентують на якихось певних ідеології побудови держави. Але, власне, вони тут розбіжності дуже багато мають, тому ідеологічний компонент з точки зору такого політичного процесу швидше можна відкинути. А йдеться про технічні речі, про об'єднання там зусиль двох політичних партій, зокрема об'єднання «Самопоміч» і громадянської позиції Гриценка, і поділу квот на парламентські вибори 2019 року. Можливо, ще за ряд якихось урядових кабінетів можуть бути домовленості, але вони ґрунтувались швидше не на президентській кампанії, а, власне, виключно зосереджувалися на парламенті. Я думаю, що рано чи пізно ця інформація все одно стане публічною. Дехто наголошує на тому, що, власне, електорат Анатолія Гриценка і Андрія Садового – це не одні і ті самі люди, так? І якщо Андрій Садовий навіть зняв свою кандидатуру, це не означає, що 100% його виборців перейдуть до Гриценка, а швидше навпаки можуть підтримати навіть діючого гаранта. На вашу думку, чи логічно це? Андрій Іванович Садовий спочатку повинен зареєструвати відповідну заяву відповідно до закону України про вибори президента України в Центральній виборчій комісії і зійти з процесу. А ця річ за собою передбачає наступне – вивести автоматичне позбавлення прав членів окружних виборчих комісій, поданих від кандидата в президенти України Садового Андрія Івановича. І це дещо ускладнює процес, але я думаю, що мер Львова все ж таки буде залишатись активним в виборчих перегонах в березні місяці, фактично один місяць залишився самої президентської кампанії, і якщо не буде вести агітацію за, то буде вести контрагітацію. Тим не менше, те питання, яке ви озвучили, на мою суб'єктивну думку, це теж різні насправді виборці і різні електоральні поля. І якщо не знайти до цих виборців підходів, меседжів, переконань правильних, то ймовірність того, що ці голоси потенційні мали б, ну, перейдуть на користь кандидата, на якого знялися, йде мова за Гриценка, є доволі невисокою. Дуже коротке питання на сам кінець. Оскільки уже ми не говоримо про кандидата Садового, чи можемо ми говорити про кандидата Садового на мерське крісло, попри усі заяви, що більше нібито такого наміру мер Садовий не має? Тим більше, що його заява сьогоднішня політична збіглась із певними інфраструктурними нюансами у місті. Зокрема, сьогодні якраз говорили про ремонт площі Двірцевої. Можливо, це якийсь такий хід хитрий? І все-таки він буде присутній на наступних виборах? Так чи ні, на вашу думку? Я думаю, що Андрію Івановичу Садовому з квітня місяця потрібно знову вирішувати питання сміття, системного вивозу сміття, а вже потім думати, чи зможе він ще раз обратися міським головою. Дуже дякую, власне, за вашу думку. Нагадаю, з нами в студії був правозахисник Юрій Танасійчук. Говорили про, власне, сьогоднішню заяву Андрія Садового.